про паливний дефіцит далі будемо говорити із Леонідом Косінчуком, президентом Асоціації операторів ринку нафтопродуктів. Я вітаю вас, пане Леоніде. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Да, доброго дня. І спочатку спитаю найголовніше, в принципі, що всіх хвилює, скільки ще триватиме цей дефіцит пального? Не зрозумів. Скільки триватиме ця криза паливна? На вашу думку. Ну, дивіться, адміністрація президента, там і перший віце-прем'єр розказували нам, що вже законтрактовано там 300 тисяч тонн. Що таке 300 тисяч тонн нафтопродуктів в Європі законтрактовано? Ми повинні розуміти, що на сьогодні шляхи доставки залишилися лише бензовозними партіями. А якщо дати до уваги, що десь приблизно 1200 автомобілів у нас по 30 тонн, то це 2 місяці, як мінімум, щоб перевезти таку кількість. Логістичні шляхи, про які уряд каже, залізницею, річковим транспортом, це що, це немає такого в реальності? Це все фантазія насправді. Тому що, наскільки мені відомо, то європейські країни не дуже хочуть направляти до нас залізничний свій транспорт, бо немає розуміння, чи достатньо буде колісних пар, щоб поміняти їх на кордоні. І тому найбільш вірогідним є це автомобільний шлях, і це бензовози, що зараз і відбувається на часі. Ще 2 тижні тому були великі проблеми, тому що Укртрансбезпека, вона працювала як довоєнний час, і цього, знаєте, лібералізації проходження кордону для бензовозів не було. Сьогодні вже лібералізували, це Болгарія, Румунія і Польща. Ну, ми повинні розуміти, що є ресурс такий в Європі, він також не безмежний, він теж це спотовий ринок. І є проблеми логістичного характеру. Там на кордоні, вроді, начебто вже почалося таке. А скажіть, проблем логістичного характеру, вибачте. Якраз щодо логістики хотів спитати. Те, що тиждень тому Україна і Польща домовилися про скасування дозволів на проїзд через Польщу для бензовозів. Це якось допомогло в ситуації? Ну, це дуже вагомий крок щодо лібералізації і щодо наповнення ринку, безперечно. Тому що до того часу бензовози стояли в черзі на виїзд з України 3-4 дні і на в'їзд в Україну 3-4 дні. Бо там, крім нафтопродуктів, ще є експорт, ще є надходження в Україну автомобілів і таке інше. Сьогодні це питання вже почалося, ну, якби вирішення цього питання вже почалося. Да? І, наскільки нам відомо, вже дійсно бензовозом відкрили шлях. І це дуже позитивний шлях. Ще такий момент. Європа зараз активно домовляється про нафтове ембарго. Там, правда, ще є питання. Але в разі його ухвалення, чи не зіткнеться сама Європа з дефіцитом нафти і, ну, як наслідок, бензину? Ну, дивіться, Європа, вона насправді неоднорідна. Да? І залежність від російської нафти, вона не одинакова по всім країнам. Найгірше, чи, наприклад, так, найгірший рівень диверсифікації постачання нафти на нафтопереробні підприємства Європи – це має Угорщина, Чехія і Словаччина. Угорщина, наприклад, залежна на 65%, Чехія – на 50%, а Словаччина взагалі на 100%. І тому ми повинні розуміти, що, по-перше, ну, є така хибна теза, нам в Європі всі повинні, ніхто нам насправді нічого не повинен, бо європейці також піклуються і про власний добробут, і про власну економіку. І для того, щоб відмовитися від російської нафти, це, по-перше, є відповідні витрати досить суттєві, і є час, бо, ну, щоб переорієнтуватися. Дуже добре себе почувають країни, які мають порти, і вони можуть морським шляхом доставляти нафту, а Словаччина, наприклад, і Чехія такого немає.
як і Угорщина, до речі. І тому вони сьогодні готові підтримати ембарго в частині морських шляхів, або запровадити також, або погодитися на це ембарго. Там з 25-го, з 24-го року Чехія, з 25-го Словаччина і Угорщина. В разі того, якщо Єврокомісія, Євросоюз надасть відповідні кошти для компенсації, ну, якісь відкриють компенсаторні, достатні компенсаторні механізми для економіки цих країн. І їх можна зрозуміти також. Тому що призупинити одноразово там, на сьогодні постачання російської нафти, ну, не вийде, тому що зупиняться заводи. А МОЛ – це надзвичайно потужний завод, і має дуже велике значення для економіки Угорщини. Зрозуміти їх можна. Ну, з країнами, які нафтопроводами нафту отримують, це все зрозуміло. А ті, які морем, танкерами отримують нафту, по-перше, звідки вони її отримують? І чи зможуть вони цілком замінити російську нафту? Ну, ті країни, які мають морські порти, відповідно, так, їм набагато легше відмовитися від російської нафти і перейти на нафту з інших точок, наприклад, там з Катару, там, з Еміратів, ще звідкись, з цієї ж самої, з цього самого Ірану. Тобто є нафти достатньо в світі, просто що тут все стане в логістику. А питання ціни, наскільки відомо, російська нафта дешевша, ніж з Близького Сходу? Чи не виросли ціни? Вона, по-перше, дешевша. Вона здешевіла після того, як почали відмовлятися від її закупівлі. А так, між Юралсом і Брендом, там була не дуже велика різниця. Ну і насправді, друга теза така, хіба є та, що надходження від нафтогазового сектору в Росії є критичним для бюджету Росії, цієї країни-агресора. Насправді, щоб ми розуміли, загальне надходження до бюджету від нафтогазового сектору не перевищує 30%. А з огляду на те, що Індія якби майже не подвоїла закупівлю російської нафти, і так само деякі інші країни, Китай, наприклад, споживає ту саму нафту, то я не думаю, що насправді це боляче, але це не критично для російського бюджету. Тобто можна зрозуміти, що і ефект від нафтового ембарго навіть може бути дуже маленький? Ну, я б не назвав би його дуже маленьким. Він досить суттєвий, але не критичний для бюджету. Ось що, я хочу сказати. Угу. Зрозуміло. І ще про шляхи постачання. От називалися Польща, Румунія, звідки йде бензин в Україну і дизпаливо. Чи є ще якісь країни і які перепони трапляються на шляху постачання? Ну, що стосується Румунії, то вона більш транзитна держава сьогодні, аніж постачає нам нафтопродукти. Тому що там є три заводи. Один належить Лукойлу, один належить це Ромпетрол, який на 64% належить казахам. І це ОМВ, це відницька компанія, але вона не має ресурсу на експорт. І тому, я думаю, що насправді більше з Болгарії везуть через Румунію, аніж самої Румунії. А скажіть, будь ласка, таких заводів, які Росії належать в Європі, наскільки їх взагалі багато? Це якась критична кількість? Ну, вона не критична, але там є і російський, ну, бодай Лукойл, він має переробні потужності в Бургасі. Телефон впав. Добре. Є в Румунії також Петротел. Ну, є відповідно, якщо не повністю належить Росії, то бодай з якоюсь часткою власності. Але ми розуміємо, що на сьогодні ми не можемо взагалі розглядати заводи Лукойла як постачальника.
Ми вас зрозуміли, що це не критично. Я вам дякую за розмову. Це був Леонід Косянчук, президент Асоціації операторів ринку нафтопродуктів.